8-річна дівчинка перебігла дорогу в несигнальному місці, та автомобіль ВАЗ її здійснив на неї наїзд. Дівчинку забрали медики, зараз вона обстежується, тому наразі коментувати її стан поки що рано, але медики, скоріш за все, скоро вже дадуть відповідь на ці питання. Наразі справи займаються слідчі, адже ДТП є з потерпілими. Але згідно нашого відео, яке ми бачимо, ви самі можете зробити висновки для себе.